Доброго ранку, друзі! Я сподіваюся, ви вже прокинулися і у вас гарний настрій. Сьогодні ми будемо виконувати унікальні вправи по тхеквондо. Тож, давайте починати. Начнемо нашу тренування з виконання базової техніки. Перше завдання – мантонг дубон джеругі. Джучим соги. Чунбі? Ти! Хана! Ти! Туль! Ти! Сет! Ти! Нет! Ти! Десот! Камон! Розкажіть, будь ласка, для чого взагалі потрібна оця вправа? Це наработка ударів в базовому виконанні для того, щоб навчитися бити, не ризикуя отримати якийсь відповідь. Просто бой з тінь, то, що в боксі називається. Люди відрабатують, спортсмени, тхеквондисти, відрабатують двойний удар. Второе упражнение. Джучим зоги. Чунбі? Ти! Ольгуль маки, мантон джеруги. Хана! Ти! Туль! Ти! Цер! Ти! Нет! Ти! Камон! Скажіть, будь ласка, чим вона відрізняється від попередньої вправи? В цьому упражненні перше дійство – защитне. Тобто ми захищаємо верхній рівень, голову від удару противника. І робимо контратаку в корпус прямим ударом. Сейчас будем освоить удар ногой. Удар носится пандальчаги. Наносим его в средний уровень из боевой стойки. Боевая стойка. Коленки согнуты, пружинка в ногах, ручки перед собой. Движение начинается с плечей. Пошел разворот плечей, разгружается нога, разворот таза и вынос бедра. После этого идет удар. Вместе это выглядит так. Да! Попробуйте. Давайте я спробую. Вы дуже гарно робите. Не знаю, чи вийде в мене. С цієї ноги. Плечи, таз, колено. Тобто спочатку плечі, потім таз? Плечі. Раз, таз, колено. Тобто це плече, так? Да, вот смотрите, делаем, расслабили плечи, плечи пошли, таз поворачивается и вынос бедра. Да, отлично. Теперь сами делайте, разик. Давайте. А теперь все вместе. Ха! Туль! Сет! Нет! Десот! Десот! Камон! Я хочу вас запитати, для чого потрібне таке дихання? Дихання. При видохі напрягаються респіраторні мишці, які створюють каркас тіла, і виходить жорстка конструкція, вся енергія удару уходить в противника. Таке, як демпфірування, сводиться к мінімуму. І ще видох дозволяє забезпечити здоров'я. Нет удару діафрагми на серце. Ну, ще психологічні моменти є. Запугати противника, підтримати себе. В принципі, коротенько вот так. Так, ми ще раз повторюємо цю вправу. Так, да, давайте ще раз спробуємо. Вооружені знаннями. Так. Ха! Туль! Сет! Нет! Камон, достаточно. А сейчас мы попробуем с вами удар рукой. Он очень простой, наносится передней частью кулака вот этими костяшками. Рука представляется в прямую линию, как в этом направлении, так и в этом направлении. Как будто это штырь. Это штырь мы будем вгонять в мишень. Боевая стойка, коленки, движение таза, движение плеча. Где? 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 Попробуйте вы. Ну вы левша, поэтому стойку поменяйте. Да, это рука возле головы, вот. Вот так вот. Движение плечи, таза, потом плечо и выбрасывается рука. Чуть ближе. Чуть ближе к кольцу. Давай. Кихап. Ты. Ближе. Да. Отсюда. Ну, теперь все вместе. Чунби. Че. Ха. Туль. Це. Нет. Десот. Десот. Хелькоп! Камон! Хранились. Все. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це тренування, у вас гарний настрій і купа енергії. А ми з вами побачимося трохи пізніше. Черед. Кине.
11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.